Судебная реформа будет. Уже заметны сдвиги по всей Украине, в том числе на Луганщине, констатировал Высший совет правосудия во время своего визита в Северодонецк. Судьи Луганщины с этим согласны, но многих волнует эффективность реформы. Попутно у киевских визитеров спрашивают, как это повлияет на зарплаты и изменится ли судебная система в лучшую сторону. Судова реформа в Луганській області буде така ж ефективна, як і в усій Україні. Судова реформа відбудеться обов'язково. Ті законодавчі зрушення, які вже відбулися, зокрема зміни до Конституції, новий закон про судоустрій і статус судді, закон про Вищу раду правосуддя, вони якраз дають мені таку впевненість. Во время встречи обрадовали судьи переселенцев, которые выехали из оккупированных районов Луганщины и сейчас работают в Северодонецке. Их обеспечат жильем. Об этом сообщил глава Государственной судебной администрации Зиновий Холоднюк. Дом купят недалеко от здания окружного. Будем купляти це приміщення, потім будемо переводити з нежитлового в житловий фонд, будемо робити реконструкцію. І наскільки мені відомо, що можна зробити, можна із цього приміщення, в цьому приміщенні зробити 32 двокомнатні квартири, ми це будемо робити.